Дебютував фестиваль «Республіка» в Кам'янці-Подільському у 2011 році. В Хмельницькому відбувається вже вдруге. Але цього разу він буде усі три дні безкоштовним. В рамках фестивалю заплановані майстер-класи і лекції, розповідає організатор фестивалю «Республіка» Андрій Зоїн. У нас багато буде заходів, пов'язаних з екологією, купа майстер-класів, купа різних лекцій. От на цій зоні, це зона громадських організацій. Потім, крім концерту, буде музика електронна. Сам цей фестиваль різдлярів. І вперше в Хмельницькому ми робимо на Республіки один день інклюзивної музики. Так ось, цього року в рамках фестивалю відбудеться змагання різдлярів по дереву. Хмельницькому такий виїзний захід вперше, каже організатор змагань Олександр Жубержицький. Перше виїзне змагання. Тематика нашого змагання – це казки та перекази Поділля. Кожен скульптор професійно працює над своїм задумом, втілює його в життя. У змаганнях бере участь 10 учасників. Кожен до 1 вересня має завершити свій виріб, каже Олександр Жубержицький. Всі скульптури, що ви тут бачите, вони будуть дороблені, хтось буде їх випалювати. Випалюється для того, щоб випалити волокна, відшліфувати, потім скрити захисними матеріалами для того, щоб скульптура довше зберігалася, і будуть всі передані в парк міста Хмельницького. До підготовки фестивалю було залучено 56 волонтерів, розповідає координатор волонтерів фестивалю «Республіка» Анна Левшун. Робота волонтерів розпочалась сьогодні з 9 ранку. Ось триватиме вона відповідно впродовж цілого дня. Наразі триває підготовка. Ось найбільше зараз, напевно, іде навантаження саме на бекстейдж головної та малої сцени та на хардворк. Виступи на головній сцені розпочнуться о 17:00. Андрій Гуменний, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.